Сьогодні про патріотичне виховання і самовиховання української молоді говоримо про одну з найстаріших організацій в Україні, яку, до речі, знають і за межами нашої країни. Говоримо сьогодні про Пласт в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І поруч зі мною в студії знайомтеся голова Пласту в Києві Михайло Сташук. Вітаю. Вітаю. І насамперед хочу розпитати більше про Пласт. Насправді різні представники різних громадських організацій були, різних фондів. Пласт створений в Україні в 1911 році, тобто вам вже більше 100 років. І насправді перше, я думаю, от багато наших слухачів, вони чули взагалі про існування Пласту, але перш за все вони знають, що це от патріотичне виховання, тобто... Скажімо, один з випускників Пласту – це Степан Бандера, я думаю, найвідоміший такий українець. І насправді дуже багато вважають, що Пласт, він походить з Західної України, що в інших частинах України він з'явився не так давно. Не так давно це от патріотичне виховання стало, ну, називаємо це модним або популярним. От, пропоную розпочати саме от з самої організації, як вона була створена, чому. І отут, можливо, відразу такий певний момент – скаути. Це ж можна порівнювати з скаутами, про яких ми багато так чуємо, багато знаємо, і Пласт. Невже це практично одне й те саме? Так, дякую за запитання. Справді, Пласт є, мабуть, найстарішою в Україні молодіжною організацією. Заснована була у Львові 1911 року одразу трьома людьми. Це Петро Франко, Олександр Тасовський та Іван Чмола. Однак, не погоджуся з тим, що це суто таке західне явище на теренах України. Зокрема, якщо наші слухачі будуть прогулюватись поруч із метро «Золоті ворота», нехай можна звернути увагу на будинок, який колись називався будинок «Родина». Зараз в ньому вихід із метро. І там навіть є табличка, що в цьому будинку було започатковано Пласт у Києві. І мушу сказати, це ще було задовго взагалі до появи Радянського Союзу. Тому Пласт дуже швидко поширився на всю українську громаду, яка була на той час розділена між кількома державами. І загалом правильно сказати, що Пласт – це є український скаутинг. Сам скаутський рух виник зовсім незадовго перед тим, як було створено Пласт. Його заснував Роберт Бейден Пауэлл у Великій Британії. І дуже швидко цей скаутський рух поширився і до нас. Лише із такою невеличкою зміною деякі засадничі елементи були, ну, скажімо так, адаптовані до наших українських реалій. І такими залишаються і на сьогодні. Пласт є скаутською організацією і вважається найбільшою і основною скаутською організацією в Україні. З приводу самої назви, от я знайшов таку інформацію, що сама назва походить від назви козаків-пластунів. Тобто це історичний такий факт, і тобто це практично от скаутинг, про який ми якраз говоримо, тобто це така українська версія скаутингу, так? Що, хто такі взагалі от козаки-пластуни і що ви взяли від них? Безумовно. Власне, і сама назва скаутинг походить, якщо дивитись оригінальну етимологію англійського назовництва, то походить також від розвідування. І тому можна сказати, що пластунство, пластуни – це як адаптоване для української мови. Оскільки ви цілком правильно зазначили, що основою є козаки-пластуни, тобто козаки-розвідники. Мушу сказати, що тут ми не відрізняємося від загалом від скаутського руху у всьому світі і взяли основні такі риси, які ми маємо в собі плекати, тому що, зокрема, кожен пластун плекає собі пильність, тобто здатність помічати дрібниці, ощадність, заощаджувати, і не тільки гроші, але й свій час, свої слова. І загалом такі основні засадничі речі, які потрібні кожному для того, щоб плекати свій характер. От, до речі, якраз поговоримо от більше про це все. Насправді, питання з приводу місії Пласту. От я знайшов у вас на сайті. Хочу зараз якраз про це от запитати. Творити успішну Україну через спроможних пластунів. Ми віримо, що виховання молоді – найкращий шлях до успіху. Знову ж таки, повертаючись до патріотичного виховання, це якраз є основна мета, я так розумію, правильно? Патріотичне виховання чи якось... Про це можна більше говорити? Ну, я би не звужував лише до патріотичного виховання, оскільки Пласт, він формує свідомого громадянина.
І це не лише громадянин, який є свідомий того, в якій державі він живе, де є його коріння. Це також людина, яка може очолювати проекти, людина, яка здатна вести за собою, людина, найголовніше, яка готова брати на себе відповідальність, тому що відповідальність брати потрібно і в будь-які часи, особливо в такі складні, як зараз. Тому Пласт виховує повноправних громадян. І ми не лише працюємо із дітьми в контексті національно-патріотичного виховання. Ми, якщо можна сказати, працюємо і в проджект-менеджменті із дітьми, і в тайм-менеджменті, і загалом вчимо дітей корисно розподіляти свої ресурси, свій час і тим самим допомагати іншим. І також важлива складова – це є служіння громаді. Тобто це допомога тим, хто із нами поруч. Активна участь у житті своєї громади, у житті своєї країни. Саме тому чимало пластунів, власне, і є активними, засновують свої організації, свої фонди, є представниками як в місцевих радах, так і в Верховній Раді, або ж просто громадськими активістами, чи ведуть соціально відповідальні бізнеси. Це те, до чого ми прагнемо, те, яких ми людей виховуємо, і ми віримо, що чим більше буде в Україні пластунів, тобто тих, хто пройшли в юнацтві нашу пластову школу, чим більше буде волонтерів, які готові допомагати молоді виховуватись на засадах пласту, тим успішнішою буде Україна. От тут відразу виникає у мене запитання, тому що от з приводу оцього творити успішну Україну, от знову повертаючись до місії Пласту, я знаю, як я на початку сказав, що Пласт знають далеко за межами України. Пластуни є в США, Канаді, Австралії, Німеччина, Франція, Аргентина навіть. Чи у них та сама місія Пласту? Я так розумію, це ж в основному пластуни – це якраз вихідці з України, тобто вже там не перше покоління, там коли батьки або дідусі, бабусі виїхали, і так само долучаються до організації Пласт. Є якась відмінність від українського Пласту, цей закордонний? Насправді немає, оскільки Пласт є саме українська скаутська організація, і за кордоном він виник, трошечки зовсім коротко зануримося в історію, з історичних мотивів, оскільки Пласт був заборонений на всіх теренах України із приходом радянської влади, із приходом польської влади. Якщо на заході України ще під час Польщі в 1930-х роках якось викручувались і, можливо, десь трохи обману, можливо, десь приховуючись, але існували, то в радянській Україні, на жаль, це було неможливо. І тому Пласт продовжував всю свою діяльність, поки Україна була під окупацією Радянського Союзу, Пласт існував за кордоном. Звісно, в основному це Сполучені Штати Америки та Канада, оскільки там були найбільші діаспори. Так, так. Однак зараз мушу сказати, Пласт знову активно поширюється за кордон і з повномасштабним вторгненням відкривається дуже багато нових осередків. І місія Пласту є однакова для всіх. Безумовно, за кордоном це є радше для української діаспори, для вихідців з української громади, для переміщених осіб. Але ми також віримо, що їхня активна участь у житті громади там, їхня підтримка України із тих місць, де вони проживають, буде корисною і нам тут. Врешті-решт, чимало прикладів є, коли пластуни, які все своє життя жили за кордоном, оскільки тут був Радянський Союз і окупація, повертались в Україну і творили її успішною. Ну, так, до речі, таких випадків дуже багато. Я навіть пам'ятаю, це зараз не назву вже просто прізвищ, але якраз до цього хотів запитати з приводу кількості. Наскільки у вас там щороку з'являються нові пластуни, наскільки ви розширюєтесь, яка взагалі, от якщо говорити про таку кількість зростання Пласту, наскільки вона зростає? Ми дуже обмежені тим ресурсом, який потрібен для того, щоб працювати з дітьми. Це, в першу чергу, волонтери, які з цими дітьми працюють. І тут динаміка є, насправді, нерівномірна, оскільки великі сталі осередки, як Київ, Львів, наприклад, вже мають доволі велику стійку організаційну структуру, однак мають критичний брак виховників. І, скажімо так, те, що ми вже могли залучити, ми вже залучили, і ми постійно шукаємо нові ресурси для того, щоб залучати.
це і про виховників нових, і про матеріальні ресурси, які можемо залучити. Однак, особливо перед повномасштабним вторгненням, дуже багато нових осередків відкрилися на півдні та сході нашої країни. І про це теж варто говорити. І дуже гарно цим осередкам сприяла місцева влада там на місцях. Ми, зокрема, говоримо і про Херсонщину, і про Одещину, і про Запорізьку область. Тому Пласт загалом розростається дуже швидко і за кордоном в тому числі. І мушу сказати, що мене особливо радує, що одразу починається правильний рух і одразу вибудовується стала організація, яка може працювати незалежно від того, хто є зараз в ній, а яка може інституційно продовжувати своє існування. Тому так, Пласт розростається. Точними цифрами оперувати насправді складно, тому що лише в Україні нас близько 10 тисяч і звести докупи всіх із всіх країв, як ми називаємо, це справді складно. Непросте завдання, мушу сказати. А як можна до вас, до речі, потрапити? Як і волонтерам, і так само, чи можуть будь-яка дитина, будь-які батьки свою дитину відправити до Пласту? Так, у нас є декілька точок входу. Якщо ми говоримо про дітей, тобто тих, з ким ми працюємо, основна точка входу – це, говоримо зараз саме про Київ, це очікувати до набори. Тому що до набори трапляються тоді, коли є волонтери, які можуть займатися з цими дітьми. Вони, як правило, десь раз на квартал відкриваються і закриваються дуже швидко, між іншим. І, власне, це і є та вхідна точка, від якої можна розпочинати. Натомість для дорослих волонтерів все значно простіше. Необхідно просто зайти до нас на сайт Київського Пласту і заповнити дуже коротку форму. З вами одразу зв'яжеться і одразу розпочнеться ваш пластовий шлях. Тому долучитись до Пласту, мушу сказати, можна в будь-якому віці. Від 2 до 102, як ми жартуємо. І закликаю всіх, хто готовий ознайомитись трошки із нашою організацією, зрозуміє, що поділяє наші цінності і хоче долучатись до творення успішної країни. А це не лише про щотижневу роботу з дітьми, це також про адміністративну допомогу, це про інструкторську допомогу. Закликаю всіх долучатись до нашої організації і розвивати разом, будувати майбутнє України спільно із нами. З приводу от віку, не до кінця можу зрозуміти, от якщо дитина, до якого віку вона може йти як вихованець, і як вихователь, з якого віку от може так само потрапити в Пласт? Є якісь обмеження? Ну, звісно, якщо ми говоримо, мабуть, верхня межа для такої, умовно кажучи, виховної програми – це 18 років. Оскільки після 18 років вже однозначно треба йти як дорослий волонтер. Якщо дитина прийшла до нас раніше, умовно, в 16 років, 17 років, таке теж можливо, і вона може не на зовсім короткий строк ще продовжити собі цю виховну програму, щоб відчути, зокрема, і чар пластування, і насолодитись більше цим. Але, мабуть, вже під кінець 17 років ми вже не рекомендуватимемо йти і починати свій пластовий шлях на цьому етапі. Тобто почекати рік і вже йти? Так, так. Ну або одразу долучатися, в принципі, одразу до старшопластунства намагатися. Якщо ми говоримо про дорослих волонтерів, то, в принципі, від 18 років, однак ми маємо доволі багато випадків, коли наші вихованці вже в віці 16-17 років хочуть розпочинати свою роботу із дітьми і розпочинають, безумовно, із допомогою, під керівництвом дорослих наставників, вже починають свою роботу з дітьми і в 18 років вже абсолютно самостійними виховниками. Щодо цих виховників, чи є якісь побажання або якісь вимоги до них, які вони мають бути, там володіти якимись знаннями певними, там, наскільки я знаю, володіти українською мовою, це для всіх у вас обов'язково. Чи є взагалі отакі от якісь характеристики, кого можуть взяти і чому можуть відмовити, наприклад? Безумовно, для того, щоб почати свою роботу з дітьми, необхідно пройти певну вишкільну програму. Тобто, якщо казати простіше, пройти тренінги. В нас є загальна програма, за якою ми працюємо із прихильниками організації. Це ті, хто прийшли до нас в першу чергу із громади, хто хоче до нас долучитися, вони проходять
певний, ну, можу сказати, що курс разом із нами, де вони знайомляться ближче з організацією, відвідують наші заходи і, власне, отримують можливість краще зрозуміти, а чим саме вони хочуть займатися. Оскільки виховництво буває також різне і з різними віковими категоріями дітей займатися треба також по-різному. Якщо вже іти ближче до діла і розпочинати свій виховницький шлях, то необхідно відбути спеціалізовані вишколи. Це кількаденні дуже активні тренінги. Можу сказати, останній, який я відбував, це було в жовтні, і це були дуже насичені 3 дні, за які справді я дуже наситився знаннями і зміг навіть переглянути ті уявлення, які в мене були за 4 роки моєї виховницької діяльності, яка була до того. Тому так, відбути вишкіл і поділяти наші цінності, оскільки якщо людина не поділяє наші цінності, ну, по-перше, їй буде складно із нами, і нам буде складно з нею. От, до речі, про цінності. Які вони у вас є? В першу чергу, це є відданість Україні. І вся наша пластова ідея викладена в пластовій присязі і 3 головних обов'язках пластуна. Це бути вірним Богові та Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом та слухатися пластового проводу. І, власне, вся наша ідея, всі наші цінності, вони викладені тут. Але також треба розуміти, що варто бути на одній хвилі із пластунами. Саме тому для дорослих у нас існує те, чого немає в скаутингу у світі загалом як поширеного явища – курені. Це є середовище за інтересами. І тому для всіх дорослих, хто до нас долучається, наполегливо ми рекомендуємо знайти свій пластовий курінь старшопластунський, де вони будуть, ну, скажу так, у своїй тусовці і будуть себе комфортно почувати, і їм буде комфортно пластувати, де вони будуть не лише віддавати організації щось, але також і самі щось отримувати, тому що мушу сказати, що самовиховання в пласті стосується не лише дітей, а, мабуть, навіть в першу чергу і дорослих. Хочу запитати от про те, що відбувається взагалі всередині самого пласту. Насправді, знову ж таки, трохи повертаючись до початку програми, ми говорили про патріотичне виховання і самовиховання української молоді. А яким чином це відбувається, які механізми от ви застосовуєте? Тому що, мабуть, дуже багато людей скаже, що пласт – це табори, якісь там виїзди в ліс, як навчитися виживати в дикій природі, наприклад. Ну, можливо, трохи воно з скаутингу взяти, але у вас курені, тобто за інтересами, тобто інтереси можуть бути різні. Що там взагалі відбувається? От як це все відбувається от всередині самої організації? Ну, мабуть, заакцентуюся на дітях, оскільки в першу чергу ми працюємо заради виховання молоді і заради виховання дітей. Власне, пласт має свої сформовані історично виховні методи, які перегукуються майже повністю із методами, які поширені є у скаутингу в цілому. І в першу чергу це є робота у малих групах. Тобто пластуни займаються, якщо ми говоримо про юнацтво, у гуртках, якщо ми говоримо про новацтво, це діти молодші віку початкової школи, вони займаються у роях. Це є невеликі групи до 10 людей, де вони можуть разом із собою проводити час, де вони творять своє стале коло друзів і разом із дорослим виховником чи виховницею, яка із ними буде займатися, вони будуть разом проводити час і разом саморозвиватися. Крім того, пласт – це про саморозвиток. І саморозвиток в нас забезпечується тим, що ми спонукаємо дітей, вчимо їх, що якщо ти сам цього не дізнаєшся, то навіщо тобі взагалі потрібно вчитися? Оскільки лише через самопізнання і через навчання інших ми можемо чогось дізнатися. Також це навчання через дію. Тобто пластові сходини – це не є урок у школі, це не є просто якась презентація, де ми про щось розповідаємо. Це є максимально інтерактивна штука, це ігри, це майстерки, це рухливі ігри, це інтелектуальні ігри, це співи. І крім того, важливо сказати, що, як ви сказали про табори, безумовно, життя в природі є для нас дуже важливе. Тому що саме життя у природі, воно дає наповну розкрити свої можливості, наповну перевірити самого себе, перевірити своїх друзів. І насправді життя в природі, воно дуже зближує. Тому що найкраще, насправді, середовище для того, щоб самовиховуватись, це є, ну, мушу сказати, не умови міста, а умови саме природи, де треба самовиховуватись.
самостійно долати виклики, бути самостійним, самому дбати про свій побут, самому для себе готувати їжу і думати за свою безпеку, безумовно. І саме в таких умовах виховуються характери, і якщо навіть от ми згадували про пластунів, які повернулися з-за кордону, можна згадати і Богдана Гаврилишина, і Ореста Субтельного, який український історик працював за кордоном, і Любомира Гузера, і дуже багато взагалом пластунів. Якщо читати їхні спогади, вони саме кажуть, що для них найцінніші були ті пригоди, які трапилися десь на таборах, в лісі, на мандрівках. Пласт не лише табори, це і мандрівки, це і різні змагання, які в нас відбуваються круглорічно. Тому пластування є активним і не передбачає лише табір і щотижневі сходини. Це дуже насичена велика гра, яку кожен пластун і навіть наймолодші пластуни формують собі самі. Вони самі можуть обирати, на який вишкіл я хочу поїхати, про що я хочу дізнатися більше. А які сфери, от які знання, в яких сферах можуть отримати пластуни? От якщо так от коротко просто окреслити, там, я не знаю, найосновніші. Це може бути етнопластування. Тобто дізнатися більше про наші традиції, дізнатися про те, про своє коріння, про якісь цікаві аспекти в нашій історії. Це може бути пластування спортивне. І в нас дуже багато спортивних напрямків розвинених. Це і скелелезіння, і велосипедний спорт, і річковий спорт, і летунство навіть. То також у нас є загальні такі дуже спортивні, дуже рухливі методи, дуже рухливих багато є складових. Це піше мандрівництво. Також це може бути, в принципі, і окремо таке, що стосується на дослідження саме якогось аспекту української історії, наприклад. Тобто це може бути дослідження історії. Зокрема, на кожен смак можна підібрати, чим зайнятися в пласті. Головне просто шукати і не покладаючи рук шукати. Тому що багато хто прийшов, потрапив на якийсь один захід. От він мені не дуже сподобався, мабуть, це і не моє. Цьому все. І на цьому все. Ні, треба шукати, треба їздити на різні заходи, треба знайомитися із різними людьми, їздити по Україні, і саме так знайдуться і друзі, і те, що саме цікаво. Тому що багато хто приходить із очікуванням на одне, починає займатися іншим і розуміє, що оце інше краще, ніж те, чого він хотів, коли приходив. А є такі, які відмовляються, от справді так от прийшли, позаймалися, не сподобалося і кидають цю справу? Так, безумовно, є. Ну, маємо розуміти, що, на жаль, пласт не для всіх і не всі для пласту. Є справді такі, що приходять на сходи, не походили, позаймалися, ну і з різних міркувань припиняють своє пластування. Можливо, не цікаво в чомусь, можливо, просто розуміють, що не його, можливо, просто соромляться насправді. І тому так, на жаль, це нормально, не можу сказати, що це дуже поширено, але таке трапляється, і ми до цього цілком спокійно ставимося. І якщо людина треба відпустити, ми її просто відпускаємо. Ну і на завершення вже таке останнє запитання, можливо, воно буде так більш загальним. На твою думку, наскільки от за останні кілька років взагалі от пластунство стало таким популярним в Україні, наскільки збільшилося бажання дорослих віддавати своїх дітей до пласту? От особливо, якщо ми говоримо про впливи як і повномасштабної війни, так і з 14-го року, коли триває російсько-українська війна, наскільки от прояв патріотизму проявляється в дорослих, щоб виховувати саме в такому руслі своїх дітей? Ну, справді, в нас стало значно більше охочих долучитися до пласту, і всі наші осередки значно виросли, створилось дуже багато осередків, де їх раніше ніколи не було, або відновились ті, де вони з'явились на початку 90-х, і з різних причин припинили своє існування. Тому, так, пласт розвивається, і останні 10 років стали такими надзвичайно активними. Дуже багато дітей хочуть до нас долучитися, і настільки багато, що за реалістичними прогнозами, якщо все буде продовжуватися так само, ми просто, щоб дитина, яка сьогодні хоче долучитись до пласту, до нас таки потрапила, треба чекати 3-4 роки, тому що не так багато дорослих готові долучатися і віддавати свій час. Тому я активно закликаю всіх дорослих долучатися до пласту, починати свою власну велику гру і тим самим допомагати вихованню молоді в Україні, тому що справді охочих долучитись до пласту в якості вихованців дуже багато. Охочих долучитися в якості виховників, на жаль, значно менше. І це той виклик, який, мабуть, основний, що стоїть зараз перед нами.
І вже зовсім на завершення, це буде таке коротке запитання, коротка відповідь. На твою думку, чи потрібно от процеси навчання як в пласту зробити обов'язковим в школі? Чи це має бути шкільна програма саме? Ну, можу сказати, що в школі точно варто брати значно більше від неформальної освіти. Тому що неформальна освіта, як правило, є, на мою думку, більш інклюзивною і, в принципі, допомагає дітям краще себе розкритися. І мушу сказати, що з того, що я бачу по школах сьогодні, і якщо я порівнюю із школою, коли ще я до школи ходив, то школа, в принципі, рухається в цьому напрямку і стає більш інклюзивною до дітей. Тому так, щось школам точно треба брати від пласту. А пласту треба далі розвиватися і не лише чисельно, але і якісно також. Так, дякую за цю розмову. Закликаю також долучатися до пласту. Дуже цікава, хороша організація, яка насправді дуже хороші цінності має і велику місію. Нагадаю, в студії був Михайло Сташук, голова пласту в Києві. Мене ж звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ-ФМ.